А це правда, що Олег Ляшко воює? Ну, ось я бачив ці відео. Знаєш, дуже багато питань. Знаючи його десь трошки і знаючи його природу, я думаю, що він вже 10 разів пожалів. Він дійсно пішов служити. Я думаю, що він 10 разів пожалів, тому що він пішов уже після звільнення Київщини. Не йшов, коли тут були бої. Він думав, що це вже буде кінець. І він пішов, я теж служив і так далі. Я не думаю, що він думав, що це просто затягнеться не так довго. Але він дійсно зараз є, якщо не помиляюсь, десь або він в ТРО, або де він знаходиться. Тому те, що він вступив, це факт. Чи дійсно він служить, чи дійсно він знаходиться на певних позиціях і так далі, звичайно, я сказати не можу.